почитувані патраче, добрий вечір. Одгуки фестивалу жридлового співання у Дюрдьові ще й ще не стихшали, а заплюсило на нас означування 250 річниці приселення руснацьох до Коцюра і 100 річниці першої театральної представи, введеної на русським язику, тижу спомнутим Валалу. Тоті збування одредзели і жеби наява з місту вечаршої емісії випатрала так. Драга храна. Як драга храна? Цигари мені драги. Новини мені драги. Кожний другий чоловік шедзі у кафічу, у варошу, цигар до устох, новини пред руку, кафа опрез нього, сунцобран розширений, і вон чека туню храну. А кет глядаш роботника, не можеш знайсь до поля роботника. Білі голуби означали початок представляння руських свадебних обичаях. У тій часі, у котрій участвували танечники з велих наших містах, патраче мали нагоду видіти випитування млодятох і свадьбу, а на концу орахівчане виведли бичак. Означування 250 років від приселення руснацьох до Коцюра і 100 річниці першої театральної представи на русском язику почало п'яток з отвіранням вистави фотографій з драмського живота у Коцюре. Умирають занаті, док ми помремо і занаті помру. Ево, млади, можелем Патриц, ніхто ще то не лапа до тієї роботи. То готове. Як ми старіме, так і за нас старі. По словах організаторів, може бути нігда потераз на керестурських леях не було тельо змагателях і патрачах, як того дня. На програмі були шість обігування конюх дрінгачах у єднозапрагах і єдно за двозапрагу, односно спрагані коні. Хоч найвекшу час магазина пошвецьме оглянуться на то, що ще збувало тих днів у Коцюре, а перед тижнем у Дюрдьові і русским Керестуре, перед тим, як ще припущимо атмосфері шветох танцу і шпіванки, на хвильку ще обрацимо к тому, от чого ще жиє, і прецовелі так часто ані не барст дзбаю за нащиві фестивалом. Заградка реша і того року не можу наздавати до якому заробку, кет векшина їх продуктах не дракше, як в лоні, а нафта, хемія і шицькі другі імпути дост подракшелі. Все чеше і чеше, кожного року виходить продукція, бо бар звелі люди, що усе включили, не включили, а й принудно муса робити з такими роботами, бо роботу страца, лібо отказі добиваю, лібо не знам, як усе добиваю, та велі ось на тржисту. А на купці, або фірма, кише до фірми, за стену убиваю, а велике укладання та як прийде, як ще утрі переживляння та. Але добре і то робить, кільо-тіло то ще зробить, бо чоловік не робить, та нема ніч. Активно se bavim 25 godina već, a pre toga sam... Aktivno se zanimam zo zahradkarstvom už 25 roki, a skorej toho, dok sam bol zanjati, išče 5 roki. Bol som šloser, ale mi še popačelo zahradkarstvo pre samostojnosť i kreativnosť. Preto som napúšťal robotu, nahvaral som i ženu na toto i rušili sme do produkcii kromťov na vejko. Teraz, posle 25 rokoch, prišol čas, že by sme pobanovali. Muka to bar z veľka buc seljak u Vojvodini. Zo staku vlastu, jak ju mi mame. A už 30 roki čekame da še daco premeni. Ja 33 roki u braku s mojim človekom. 30 roki robime, dobre, baš ne polni, 30, 28 roki robime zahradkarstvo. Tak jak zadnji 16 roki, tak ešte češko nije bolo. Najveći problemi su neorganizovane. Najveći problem to neorganizovane trgovišće. Država nije dzba o poljoprivredi, okrem je o zahradkarstve. Uhabeni sme na milost i nemilost trgovišću. Nigde ne znamo jak predzeme. Co produkovac, to vše lutrija. Vše horše. Dogod ljudi na pijacu pridu da kupja jednu marhvu, jednu petrušku, jednu cibulju, a to nije žalost. I oni bi da pojedza, kad stoja sve v tej strani tezgi, ja znam im drahe, a ne znaju jaka muka s tej strani tezgi. Prinjes na pijac, servirac to šitsko proizvest, položic i tam dzešac hodzini stac, ponukac za 20-30 dinari. I već stvari,
Draga hrana. Jak draga hrana? Cigari im je drahi. Novini im je drahi. Každi drugi čovjek šedzi u kafiću, u varošlu, cigar do ustog, novini pred ruku, kafa oprez njoho, suncobran rošireni i on čeka tunju hranu. A kad gledaš robotnika, ne možeš naći do polja robotnika. Tako čovo už rokami cadza sok s paradičov, a už 2-3 roki i varja paradičanku. Tri fajti. Žebi co baže vila hodzeli trošiteljama. To što diktira cenu, žebi sok bul tunči od same sirovine. Ma mi muši me diktirat, bo nemam zezo s tima paradičama. Jedino ih do dolini možem isipat. Znači ja ju mušim diktirat, bo nemam komu predat. Nemam komu predat. Čom že našo paradiči zo svoj vodini še nje vivežu do Makedonije? Čom že našo paradiči nje pojdu do Turske, ali je Turski do nas? Čom že našo paradiči nje pojdu? Nije človeka, ktori vodzi brigu o poljoprivrednikovi našomu vojvođanskomu, nije čoveka. Mi še sami snahodzime, jak zname, i to što nas pak, nas pak Boži. Kod nas, recimo, kad stiže... Kad našo paradiči u Plastenjikov počinju dozrevac, Makedonci už pooberali u Plastenjikov i počinaju oberac na otvorenim. A taka paradiča razumiše velje tunša od te iz Plastenjika. Zeše već možeme romnat z Makedoncami. To nelojalna konkurencija hođim paradiči velje podljejšog kvaliteta od naših. Kad naša država chce razvivat zahradkarstvo, že bi sme mali svoj produkt, mušela bi nas zaščitit, uvest carini na ih produkti. Oni nam šitski ponukaju dobri krediti, dobre toto, dobre evto, veš se navodnjavanje kap po kap, vežnice toto, mašinu, vežnice evto. Ma najše oni postaraju o plasmanu robit, za mi toto šitsko predame. Zname mi že ja grobi kap po kap, zname mi za John Deere, zname mi za toto dobru mašinu, zname mi za evto dobru mašinu, treba mat penježi za toto. U nas njet organizovanoho odkupu. Naš sobešednik mal nahodu z grupu zahradkarov u organizaciji njemecke fondacije ADF putovac do Mađarske. U jednoj veljke hladzalni prevedli cali dzenj i pripatrališe jak še odviva otkup. U Onišitske občekovali veljki kamioni, a tam prihodzeli avta zos 300-400 kili produktov. Drobni produkovatelja prinoša svoj trud. Každe dostava čislo i kvači ho na svojo gajbi. To idze na klasirovanje, i kad mu cena odlituje, predavaše, a kad nje, idze do hladzalni i čekaše vihodnjejša cena. Často moč čuc virečenje, ktore naša sobešednica čula u opštini od jedne službenici. Pari, seljaka, derite seljaka, od njega imate, od ovih drugih nemate. Šitski fabriki po zamikani nemaju od kova vžac, a od seljaka možu. Nješka še za Švetočnu akademiju pošvecenu 250 ročnici priseljenja Rusnacov do Kocura zakončuje označovanje njeljem kocurskih, ali i značnih jubilejoh calej našej nacionalnej zajednici. Včera u Ramikovskom do toho naša ekipa priznačela šljidujuci podiji. Kocurci už 2,5 vika u tim valalje pestuju svoju tradiciju i kulturu i čuvaju svoj identitet. Toho roku označeli juvilej, 250 roki od priseljenja Rusnacov do Kocura i 100 roki od vivođenja peršej teatralnej predstavi na ruskim jaziku. U Hrekokatolitskej crkvi otrimana blahodarna služba, kotru služeli 13 svješćeniki, a špival hor Rozanov zos Djurđova. Ta služba bila, razumiše, u peršim šore blagodarenje za šćašljivu i dos uspišnu prešlost kod cura i Rusnacov uopšte, ali su tak i molitva za šćašljivu budućnost. U peršim šore kod surcov, kod surskih parohijano, kod surske parohiji, ali razumiše, že i šitskih nas poljem Rusnacov, ali i širše. Profesor dr. Jakov Kulić ukazanji nahlašal, že Rusnaci na tih prostoroh češko žili, ali vše buli pozberani kolo cerkvi. Roki prehođeli, perše i perše zbudovali oni svoju cerku, svoj mjerski život,
svoj nacionalni život, čuvali svoje običaje, svoje pisnje, ne zabuli to, co ih naučala rodzena mac. Tam daleko na hornici, prinesli oni to mile, mile svojomu šercu dragocene, prinesli oni Hristovu viru, greko-katolicku viru, ruske meno, ne zabuli oni to. Tako i po službi pošvecena i ploča na čest s peršim ruskim grekokatolickim familijom, ktoriše priseljeli do Kocura i šitskim snovateljom parohiji. Pošvecali smo tako, pokrasi, tak jak dolikuje. Znači ploča, dobro, eto, ja i autor to pravda, u smislu teksta, viboru, pa nosi Zjahu Kulić, darovatelj istoj ploči. Švećeloše i švećiše i vše že ostanje. To bude žizna dalje, že biš volim spomnoniš kaj še tohoročni rok, tohoročni vilej, ko ti neki sposob, eto, zdohaduje, povjazuje i toto, co mene okreme važno u tim bolo, familiše priseljevali, boli Rusnaci, boli Greko-katoliki, co nje znači že šitsko drujecu nije aš take, 100%, že to nije dobre, ali nje treba prizabuc. Треба ще кус удачі обновити, зліво здогадно, заправо тото, що буде нас чувати през ідуці роки, деценії, покліним до буде. Дефіле, у котрім призвалал на 30 конях мали прейс домашні, а тиш і гостуючі ансамблі, прийняв годну хвилю не отримані. Кожне зарно жита, злата в резі. Так хварили і наші дідове, і прадідове, і ще те, яке ще приселяли до Коцура. Bili holubi označali početok predstavljanja ruskih svadebnih običajoh. U tej časi u kotrej učastvovali tanječniki iz veljih naših mestoh, patrače mali nahodu vidjeti zvipitovanje mladjatoh i svadzbu, a na koncu orahovčanje vivedli bičak. Zažnem sme videli, co sme videli dva prístupy, ale sme videli i dva organizované roboty. Pretože zvyčají na scénu barš ťažko polobiť i barš ťažko položiť. Znači toto, co týrva môže už 2-3 dní u narodze, toto treba položiť na pol hodiny, za 30 minút, lebo za 10 minút i dočaraz, odnosno tak ukázať, že by patrače prepoznali, co sme ukázali. Takže zažnem prezentácia národných zvyčajov, to zažnem jedna ozbiljná, jedna ťažká robota. Kedy už ťažka to tie obyčaje premenili a co sme začúvali? Думав, що ще звичаї міняю, що ще приспособлюю животу практично, але коли ми, хореографові, не будемо, коли не зачуваємо на сцені, вече боїм, що одного дня будемо лєм читати о тих звичаях. Центральна маніфестація Коцурської жатви, на хторій присутствовав і председатель влади Войводини Боян Пайтич, почала на 21 годину на Літній Біні. Rusinska zajednica je jedna od najstarijih i najznačajnijih zajednica u pokrajini. Rusinski jezik je jedan od službenih jezika u Vojvodini, a malo je poznat podatak da je rusinska zajednica procentualno zajednica sa najvećim brojem fakultetski obrazovanih pripadnika i zajednica u kojoj nema nepismenih punoletnih članova zajednice i u tom smislu Rusini služe kao primer drugim narodima, drugim etničkim grupama. 250 godina Rusini u Kucuri čuvaju svoju kulturu, čuvaju svoju tradiciju, svoju muziku. Mi kao pokrajinska vlada smo pokrovitelj ne samo ove manifestacije, nego smo kroz stvaranje Zavoda za kulturu Rusina, kroz različite programe sa Rusijskim nacionalnim savjetom u ovim godinama činili sve da se ovo bogatstvo koje su Rusini na naše prostore doneli pre 2,5 veka očuva. Mimo
Znamo mi že dneška, keď 250 rokov od času, kedy prvé familie prišli tu na teren Valanu Kocur zo Zhornici, že môžem tu buc na tým švetu, že môžem s našimi bratami Rusnacami, ktorí tu žijú a ktorí čuvajú svoju kultúru, svoj jazyk, svoji tradícii a obyčaje, že môžem s nimi toto šveto tu stroviť. To za mňa veľa značí, za to, že ja žijem v Austrálii, tam Rusnacov bardzo rýdko je, ale kedy niekedy še schodzujeme i tak, ale bardzo by milo... Zabava bola krásna i milo mi, že Rusnáci otrimujú naše obyčaje. A jak še vy tam družíte? Probujete z sebe holem dajakú malú častočku atmosféry tých našich dajakých starých obyčajov unies do vašich schodov? To skoro bolo z počátku, keď sme pošli do Austrálii, takže naši ľudia schodzeli, boli klub u Sydneyu, ale teraz ľudia še veci odbývajú i zabúvajú za starý kraj. Не кожна генерація, що вказує нагода, щоб прославляла такий великий ювілей, як це 250 років переселення руснаців. Думаю, що руснаці мають це і зовсім ще похвалити за тоті 250 років. Було важливо направити таку одну велику маніфестацію, щоб і тоті, з котрими живемо на тих просторах, побачили наше присутство. Велі нас познаю, але велі, на жаль, прийшли недавно і не знаю глибокої корені і традицію нашого руського народу. З такими преславами, великими ювілеями, ми їм указуємо то ту широку пространу Войводину з великим серцем, яка всіх так щиро віта на тих просторах, неважно, коли прийшли тут. Коцурці привітали велих гостей і представили наше народне обличчиво, танці і обичаї, які у тим валалі у зложним животі з другими заєдницями чувають уж 250 років. U predloženju magazina napravimo ešte jeden výkrok do týždňa za nami s ohľadnúcom na prvý deň kozurského šveta. Označovanie 250 rokov od priselenia Rusnacov do Kocura i storočníci peršej teatrálnej predstavy na ruským jazyku počalo piatok so zotveraniom výstavy fotografiok zo dramského života u Kocure. Naštiviteľe u etnohiži odňate od zabudca u troch dňoch mohli vidieť, jak da kedy vypatrali teatrálni ansambli i kotri predstavy rihtali kocurci u svojej storočnej istorii. Môžu vidieť malú častočku teatralne dijalnosti u Kocure, pretože jednostavno sme nemohli iz každej predstavi da sme pozbrali jednu po jednu sliku, da bi nje stalo tu. Patrali sme da pozbrame co starši sliki, znači sliki z perših predstavov, ktorih sme našli, Bulodakus, dobro, nje češko problemati, ali Bulodakus roboti, znači je z ljudzoh, ktori začuvali sliki od babi, alebo džida, ktorí babeli 1925. roku u Jeftajove dzivky, tak máme tu nahodu teraz vidieť i totu i jednu sliku z toho času i z tej predstavy, bo to predstava Havrila Kostelnika i perši raz je vyvedzena u Kocure, perši raz je robena, znači na naš, da pome, ruski tekst, tedy tak, jaki po jazyku, po ktorým bešadovali, hej. Mne še vidí, že naša teatrálna dialnosť u Kocure nie zamre, pretože ešte vše máme entuziastoch, ktorí dzečne sú robiť, ale na iste jak amatére, i to ščiro, s počitovaniom toho všetkoho tých 100 rokov, co za nami. Znači, prave pre totu pričinu mi še trudzime i dalje i na šitski možljivi sposobi še namahame, že bi sme začuvali dramski amaterizem. Njeljemu Kocure nazdavame še ščiro na ise, že to zažije i po drugih mestoh, bo keď še šitsko pretvori do penježu, do jakovših zarobku, vecka po mojim to na ise traci zmisel. U osnovnej školi Bratstvo jedinstvo ljubitelje podobovej umetnosti mali nahodu vidjeti výstavu maljunkov zo spodobovih kolonijov mesnog odboru ruskej matki, kotru otvorel podobovi umetnik Vladonja Radi.
З оглядом, вже коли ми організували ту виставу, було вже як концепцію направити саме виставі, та ми з оглядом вже ту велике число авторів, значить є 50 авторів, здесь зволання колонії, та ми предложив вже найліпше, щоб ще кожен автор представив за з'єдну подобову роботу. З оглядом, вже є з тих авторів, які до Терезу ще участвували на веці зволання колонії, та змішно з тим, що ще від кожного автора вибрала найліпша робота, і зараз на тій виставі є 50 робот, які по 30, то і пак єдно красне число подобових робот, які можу представити, значить, подобову творчість руснацьох, а не тих, але і тих людей, які не припадають руській задниці, а живуть єдно з руснацями, нєму Куцура і окруження. Месна заєдніця була место, на котрім куцурський хронічар Славомір Шанта упознав присутніх зі своїми відеозаписами. Понеже я слікував по Валаді, значить, людзов сам слікував інтересантних, як от Юлін Пабджурдес, чоловік з Куцура, якого всі знаю. А так, тиж так сам слікував велераз і места інтересантні були за мене, поїзд, обход церкви на Кирбай, службу у церкві. Лебо піяти сам ветеря слікував, бо душа находза вели людзов на jednom mese, u istim času, takže to mi bolo zanimljivé. I to som čuval i dneška, i na jutre dúbam prikázať za tých znímkoch. Znam, že sme putovali, špívali sme. U stvari, hoď dze sme išli, to sme tak špívali, znači od samého počátku putovania. Zdodujem še toho verstu, tam sme boli u širokých sukňoch, nešmeli sme šedať, že by nám nespadli nošni. Boli sme vystati, dokonca sme vedi šedali tam dolu potravi, vadzeli še za nami najstavame, ale to je jaký šik pamiatki, ktorí ostavajú po koniec života. My štedy ich nivali, teraz še šmejame zo z toho, že nas androvali. У просторіях Народної бібліотеки Данило Кіш поставлена вистава книжок о історії руснацьох і отримана промоція найновшої монографії Куцура на сербському язику під назву «Насред широкої равнице». Швидко є правена. За місяць і пол, бо ми говорили, що це давно сам не робив так, що роб і буде плацене. То не знам як. Я вже обично глядам і пенежі, і спонзору, і швидко я, і ода душе. Тараз сам робив лєм книжку, і мав сам першу руку, першу помоць видавательну книжу Прометея, і мав сам наїсті одну реноміровану друкарню Стойков. Ту я фактично, що дотика текста, надбудував гев ту першу монографію, да за 14%. Фотографії комплектно вимінені, комплектно обробені і совершенно вишу. Що дотика текста, гланцали ми годаку 4 рецензенти, професор доктор Божо Бокан, мастерка Татьяна Мученські, мастерка Валентина Чизмар, який тиж у виданню Прометея виходзі, вона наша рускиня, і виходзі їй по-сербськи знову філософські списи. О тим учується деякі 2-3 тижні нова промоція, нова книжка у виданню Дока. Так же Док фактично у обстині Вебас друга видавательна хижа после тей Данило Кіш ягод бібліотеки і професорка Снежана Шанта. Za mě elektronika ještě nepřežala, hoč ji bar schasnujem, ale je za mě knižka bar zvážná i dalej. I na ostatku, keď bude knižka u elektroniky, to také isté. Vážne, da ľudia čitajú. Dobro večer i dobro nám došli. Vítajte po Cure a Trespavi. Centrálna podia prvšoho dňa bola premiéra teatrálnej predstavy Pan Lovar Žorža Fejdoa. На її початку куцурцьох привітали народна посланіця Олена Папуга і Драган Стєпович, заменник председателя общини Вербас. Днешка думам, що велика честь бути куцурець, праве прето, що славіце свій ювілей 250 років, як се прийшли до того Валалу. Оплеменяли се зо своїм мінем, зо своїм присутством, що се прийшли до нього, понеже се уж ту нашли своїх собівателів, з часом і у 250 рочній традиції живота у тим Валалі можна і се пояже се оплеменіли у кожним смислу. Оплеменіли се вона сам преч у мультикультуралності, у мультиетнічності, оплеменіли се з тим, що се унесли до нього нову греко-католіцьку віру попри уж тих постояців, які були ту. Оплеменіли се з тим, що ке се прийшли до того Валалу, тако і се отворили школу і направили церкву. Значи, у тим Валалі се унесли jedan novi duh з руським язиком. Богати смо зато, що имамо великий број національних заєдниця, богати смо зато, що живемо са людьми, які се міжсобно уважаваю,
Svako od njih vodi računa o svojoj tradiciji, svojoj istoriji, a mi kada odlazimo u sva sela imamo prilike uvek da naučimo nešto novo. I hajde robi. Nije žadam pa njivec i bavite tu šmišnu logu. Poljih patroni za vašeho pana muža. Gospodi, njenke pod dvom, jako sam spočitoval. Zekujem njegu, že vas konječno vidim rozvoljenu. Posle privitnih slovoh prepolnu salu Doma kulturi u Kocure rozvešeljeli glumci, kotri odlično vivedli predstavu. Dobro li za robota? Nije. Co že vam to zavadza? Šitsko. Ta nije, nič. Temperamentno mišlo je kovi, jer ja nije lijepo kad vidiš te li otruzel. Почитувани патраче, патрице, телевизијни магазин по-руски. Останјце по конјец емисији з нами и же би се у предлуженју могли о патриц и шлидујце. Умерају занати дуг ми помреме и занати помру. Ево, млади, можелем патриц, них се то не лапа до те роботи. То готове. Як ми стариме, так и за нас стари. Po slovoch organizatoroch môžu buď nikda poteraz na kerestúrskych lejoch nebolo teľo zmahateľoch i patračoch jak toho dňa. Na programy boli 6 obehovania koňoch dringáčoch u jedno za Prahoch i jedno za dvo za Prahu, odnosno sprahány koni. O tým, co šo od piatku po Nežka zbúvalo u Kocure, hodne chce opatriť širší reportáži u našich poriadných celovečarších emisioch. Dobrý večer, Vojvodino, i široký plán. A za jedno zo šlidujúcich vydaňov emisií Dobrý večer, Vojvodino, pririchtujeme i muzičný bloky z Ďurďovského festivalu Najše nezabudze. A u tým magazínu še ešte raz dohadujeme na epilog toho festivala i širše na jeho provádzacie zmysty. За найліпшу групу тогорочного Дюрдівського фестивалу жридлового співання «Найше не забудзе» жирі фестивала приглашував жридлову групу Вербаського культурно-просвітного дружства «Карпати». Спеціальну награду фестивальський жирі дозеляв мішаній жридлової групи культурно-умітнінського дружства Петро Кузняк з Нового Рахова. Можемо повість, що нас тота награда барст не сподівала. Nije očekovali sme, hoć robime, trudzime še, nažalj veljo stari členi odpadli, malo nas ostalo, evo, trudzime še, afirmivala nas, hej, takže barz sme zadovoljni i šťastljivi. Centrálna manifestácia popri zmahateľných grupoch toho roku uhostila i 5 špivackých grupy, ktorí neúčastovali u zmahaniu. Podčas festivala a u duchu jeho názvy Najše nezabudze otrimaná i manifestácia, na ktorej bola pririchtaná výstava starých mesloch, starých mašinoch i produktoch, ktorý še produkovalo na starý manuálny spôsob. На тій виставі найупечатливіша була всіляк приповідка древотокара Янка Хроміша, ремесельника, чиє ремесло поцісла сучасна технологія і новий спосіб живота. Не можемо ні шістко нашурувати, що сам шістко робив у живоці, але то у шотове зараз копір струги, пластика, шістко нас то порушило, от того хліба ні, баш зараз бешедуємо ту з Даським, реку, Умираю занати, дуг ми помреме і занати помру. Ево, млади, можелем патриц, ніх се ще то не лапа до те роботи. То готове. Як ми старіме, так і за нас старі, і приходи шицко. 2 роки уназад, 3, прийшли ту, і о младина, па ще інтересує, як то, що то, як то ще робі, отку то, патра ножі, а то обичне злато. А то злато... to u dobrih rukoh alat. A to da chcete da vidi nadraženje zonu više za njo, to u otpadu nje košta nič. A nješka željeza ljem do otpadu noša. Pital še mi jedan za to karnju, ja mu varim da ju predam do otpadu nje do daske dezerki za njo. A tu jedino tu motrcu vredi. A to šitsko, da komu, to ja dok umrem, to verovatno pojde na otpad. Komu to treba? Hoć väčšina starých remeslov doživuje súdbu drevotokároch, jest starý zanáty, ktorý prežili éru sofisticiraných mašinoch.
Бачи Владимир Джуня з основного Орахова не старчі за тарговище понаправят з кошарки, кошари, сакайтові і оплітані коршові і фляші. Свої продукти править з ражової слами і дикиню, а ушива їх з рафію і ютову манілу, матеріалами, які високо кваліфіковані по європейських ремесельницьких стандартах. Там, коло Нового Рахова, де наші сусідні валали, там люди більше заінтересовані, як тазі. Баш зараз ми мали ізложбу там у сусідньому валалі, що сам однісло на ізложбу, всіцько прийшло. Потім зараз тут велика горучава, чешко і робіць тут мій занад, бо ще фрішко суші, щіпаше і не указує сліку, як би требало. Так же мусим дако сачекати, док ще тото не охладзі време, док ходно робіць. А ви пата, що тото, що вам на залихі направено, буде і мало. Мам іще да скелю ізложбі, і там у нас у Тополі є істо єден, кожен рік ще отримує сайм. На тим сайму істо велю мам, як да повем, то полюприбредний сайм. Приход за люди от вшадзі, кедвіза, да які сакайто, лібо таке, да яку місочку, тасночку і таке, а то хвари, то стародавне хвари, то нам треба. Так же може іще задоволіць з остим, що ще направи, же мож і попредаць. Попри виставі у дворе культурно-метінського друштва Тарас Шевченко у просторі старої руської школи отримана іще єдна вистава. Ідея була, що більше представили ручники, свадзебні ручники. Думала сам, що то добра ідея. Мезі тим, з оглядом на скромні условія, у хторих зме у тей хвільки, так зме ю і присподобили. І вецька зме, дякуючи доброти пані Моніки Брукнер, достали дескелю предмети, хтори бар значні, а хтори у цесній в'язі з доставанням нітки за тканя, значи у цесних сув'язі з текстилом. Так що ми попробували концепірати так виставу хронологійно, що представлені насамперед предмети, які в'язані за обраб'яння конопі, далі за предзення, за намотавання, значи за пририхтування за тканя, німаме кросна, і що би нам то тут зараз хибело, і доставання конечного продукту, а то ручник. Значи, ручник, хтори давані на свадзбі, ткани ручник у давні часи. І після того зме патрели, що даць іще це поєдні предмет, ручники, хтори з новшого датуму. Значи, після тканих помалі ще приходзі уж на вишивання ручніков. І тото вишивання мало трансформації ріжні през час, так же маємо то ручне вишивання, яке ви можете бачити на виставі, і то барс красні приклади того вишивання, до машинського вишивання. Та ту якось заокружуємо тот процес доставання ручників. Ручники з вистави власництво Мирона Сабадоша. Jednu ich čas našlízalo od svojich predkoch a dobrú čas i nadostávali jak hosc na dakedyšných svadzboch. Rokam ich čúval za svadzby svojich potomkoch. Medzi tým, ponežeše i tot obyčaj davania ručníkoch svadzebným hoscom pri skoro všetkých rusnácoch strácel, Miroň práve na pamiatku na tot obyčaj ručníky dal vyložiť do dakedyšnej ruskej školy. Našlo sú i starí ručníky, ktorí majú veľo roky, nevožno točno povedať, že keľo. Robeni sú po starej technológii zos tkaňom, znači nevyšivani, nego tkani, zos hudobnejšíma motivami i bohočíma. Jestu rušníky, ktorí u kompletu zos spartkom, znači pravelo šu za komplet, da bude šitski šari i motivi isti, i već kad su našli rušniki, co posle toho, takže jedna čast tih rušnikov, co sam domov ponahodzal, tu na vystavi. Co se dotika hev toho duhovnoho boku, a to običaj, znači običaj davanja ručnikov, kotri i u Rusnacu už pomali nje stala, i domom, že calkom i nje stanje. I njeljem, preto že ručnik von njeljem mal značenje u tim smisle jak darunok na svadzbi, ali je ručnik vopšće u duhovnoj kulturi, njeljem Rusnacov, ali je celoho toho prostora ma veljo širše značenje. Takže domom, že to bi mohla biti jedna započata tema
котре ишче јакше може разрабијац и думам ше би етнологи с тих просторов вега тоа могли повест. Ми е бар змило, же тота вистава терас направена мала, скромна, с малим число предмету, але просто ми мило, же у тим просторе, хтори повторюем, на сам принцип вязани за духовни развој руснацох у Црчаве. Попри експонатох у ней и сама руска школа уж постала својо фајтови дюрджовски експонат и памјатник, хтори нас шицких здладуе, же и у тим месце, дзе руснацох по числу да раз було пол валала, було и полни одзелења руских школярох у их рускеј школи. Најше не забузе. Земне знакати, дує вітор на мне в шаці, дує, дує в щеліяки, бодай не дурні да такі, дує, дує в щеліяки, бодай не дурні да такі. Ідем, ідем, аще треше, своє гміле чижмінеше, Херібоса не ходила, мошки би не скалічела. Херібоса не ходила, мошки би не скалічела. Ідем, ідем, а здалека, живе моя мила чека, кеме вона очекує, єдно зо мну верчуствує, кеме вона очекує, єдно зо мну верчуствує.
Точно пред тижњом у Руским Керестуре отримана и манифестација «Дзен Керестурскеј паприги». Тог року спомнути швето Керестурских папригарох тривало два дни. О першим дню сме вас ширше информовали у прешлој емисији, а терас тоту репортажу дополњуеме за сприповетку о тим цо ше случувало у недзелју пополадњу на Керестурских алејох. Мајќе крину опаса напаса с војне стране. Sad je prešao na drugoj poziciji, sad će imati snagu da ugrozi vodnike. Už tradicijni 15. pošore konjički obehovanja na Keresturskim hipodrome Leji toho roku postali sostojna čas širšej manifestaciji pod nazvu Dnji Keresturskej paprigi, ktora otrimana 17. i 18. augusta i vjazana je za jedan z najznačnijejših poljoprivrednih produktov ruskog Kerestura u ostatnjih daskeljih decenijoh, ali čiji cilj prezentovanje širših privrednih, turističnih, kulturnih i drugih potencijalov toho valala. Z ohljadom na toto, že konjički klub už njeraz prikrašal tak poves každu manifestaciju u valalje, ktora še odviva na otvorenim prostore, i toto objedinjovanje mocov vypadlo calkom logične. Konjički klub včera učastvoval u programi Dni Keresturskej papriki, znači to bol perši deň. Drugi день нешка як неделю на хіподромі Леї. Так сме ще управний отбор так одлучив, щоб сме участвували у тій маніфестації Дні Керестурської паприги. Я думав, що і надалі будемо участвувати з ними і сотрудзовувати. По словах організаторів, може бути нігда потераз на Керестурських лейох не було тельо змагателях і патрачах, як того дня. На програмі були 6 обігування конюх-дрінгачах у єднозапрагах і єднозадвозапрагу, односно спрагані коні. Шіцько в єдно веці як 50 харла з ергелох і хлівох, так повес з цілої Войводини, а найвеці зо штредній і сіверної бачки. Тиж так, уж по традиції отримані і вше атрактивні дефіле фіякерох і вибор найкращої парадної запраги. Веці як 500 патраче мали нагоду відзіць веці інтересантні обігування, а на хвільки по драматики і на партіх обратах могли би їм позавідзіць і тоті, хтори нашивюю вельо богатші і технічно ушоренші гіподроми. Вилікна пасека напада, опасна напада! Пайс добіє 5-3-2, спочтоване публіко, яко я вам спочтоюю вас! Главна програма мала і проваджаці з місті. На просторе предвіденим за публіку Здруження Папригарох, Здруження Женох Байка та і дзяпоєдні другі здруження і приватні поднімаче виложили свої продукти. Векшину з них могло і купіць, могло ще і наець, окріпіць і ошвіжіць на ріжні способи. Доброї атмосфери у значній мірі допринесли і гостинські зос іноземства, зос словацький, хтори зос шпіванками зос старого краю розвешеляли шерця лекшини присутніх. Шумне сепаровці, шумне сепаровці, але не от Бога. Лем от тей паленьки, лем от тей паленьки, хто ще водка вола. Розмая, ай лелія набіло розквітала, хей наша Анічка, лем за Янічка більше віддавала. Teraz v tomto roku začínajú tu všelijaké tieto festivály. No a my chodíme tak ja so svojimi dcerami a vnúčkami. Takže chodíme po oslavách, po vystúpeniach. Takže tak. A povedz mi, aký špívanky, aký repertoár máte? U nás repertoár sú také špívanky ukrajinské, i rusinské, i naše slovácké. Kedy, jaké publikum, jaké to ľudze, co aj chcú. Takže by bolo srdečku milo poslúchať. Takže tak všelijak, kedy jak sa prida. Nám sa ľubí duže. Včera sme špívali, dneska trošku ešte budeme, takže sme tu spokojní. My tak, keď pôjdeme tam do starého kraju, tak sa čustujeme ako doma, pôjdeme ako svojim, neznam, či vy máte také čustvo, máte podobné? Máme podobné, za to, že keď prídete niekde a ľudia sa k vám milo správajú, dajú vám aj to posledné, jak my hovoríme, od srdca, tak sme fakt jak doma. Odám, že neodám, mi doma še pýtam, ja svojej materi chceš to robiť, nedám, na gambočky kúca mal.
my sme občanské združenie registrované, nás je 12 členov. Dvome harmonikári, umelecká vedúca, pani Irena Malinčová i nás 9 spievačok. Často vystupáte tam, ale v vašem kraju? No, nie je soboty, nedeli, cez leto, že budeme spievali deska na Jakovická festivali. A tu ste vystupali takedy u tým kraju? U tým kraju my boli pred 3 rokmi u Ďurďove, boli sme v Novom Sade po Pozerazek na výlet, takže už trošku váš kraj poznáme. Jak sa vám ľúbi tu medzi týma ľuďmi? Je milo, keď my prídeme toľko kilometrov a rozumíme sa. To je dužo príjemné človeku, že môžeme troška sebe porozprávať. Také jak u svojim, tak? Také jak u svojim. Prijemným ambijentu uživali šitski ljubitelje prirodi i životinjoh, ali je bula to i nahoda za prehljibjovanje starih i tvorenje novih poznanstvoh, jak i za pravenje maloho rezimea, čiše vekšina toho, co zadumane u Ramikov manifestaciji i vitvorelo. Perši bim še sel u mene organizaciji za dzekovac šitskim sponzorom i pokrajini, opštini, mesnej zajednici i sponzorom okole Kerestura. Možem povežati, sme prezadovoljni bars. Kjele sme očekovali osok, prišli veljo vecej, pojedlo še veľo vece, jak sa sme očakovali, rihtali sme porihtanih za šitskotlog išće 2, a išće bi prešlo da sme išće mogli porihtati. Ja godin je škajš, drugi dzen je škajši dzen, isto varja z Skodinskog klubu žetelio karti išće nije boli nikda popredani, keljo nješka nije znam išće točni broj, preto že bližime še koncu, ali išće to budze. Pri kocudskih tamburašoch budze to tirovac do ranših hodzinoch. Boli to krasna nahoda, krasni dni za rozvahu, za stretnuca, s prijateljami, ali je bilo i u samej programi ste predvideli nejaké dohovarky, rozvarky kolo roboti, kolo konkrétnych robotok? Môžem povedať, že i odkupľovače prezadovoljni. Neobčakovali také rácu, jak sme im porichtali od poludzenka pa do programy, pa do nocných hodzinoch. Prezadovoljni sú, kolo cenách sme nebešedovali, nesieli, dok nie ruší odkupujovanie, nie znaš, že nebude tržišná cena. Opajte, sigurno, že je nejaké hryšky. To mám divar s hryšky, ale znam, jak ich hryši z nárok. Na nich še učí i napravíme sigurno väčšie i lepšie nárok. Ani extrémno vysoké temperatúry, ani prach, od ktorého na chvíľky nebolo vidno ani účastníkov, ani publiku, ani šťastie vykrčený leší kolo hipodromu, nezavadzali, že by še zdobol upečatok príjemnej atmosféry za rozvahu i odpočívok i zadovoľstva, na ktoré majú právo i organizatore, i účastníky všetkých zmistov, ktorí še slučovali predchodného víkendu u Ruským Keresture. Ale po deva, alo, a za.
Почитовани патраче, дзекуем вам, же сте и нешка вечер провадзели телевизијну програму по руски, по краинского јавного медийного сервису. Репризу магазина можете упатрить на штварток на 16 озин и 14 минути. Спред екипи, котра реализовала тоту емисију, жичим вам пријемни вечер и довидења. А на лето пойдем за милого, да за